любителям хокею у Новояворівську не бракує. Хоч пам'ять про великий хокей встигла припасти пилу, юнацький набув міжнародного значення. Польща, Румунія, дві команди зі Словаччини і тепер угорський Дембіс потерпає від галицьких левів. Та на старті п'ятого поєдинку втома за три дні дається юним хокеїстам в знаки і призводить до пропущеної шайби. Ми розвивали свою атаку, і я якраз вийшов на заміну і забив шайбу. І це надихнуло мою команду. Та левів ця шайба лише розлютила. І вони повели свою гру. Тиск на суперника дав свій результат. Шайба завжди переломлює хід гри. Команда набирає більше сміливості і пробує виграти. Сміливість господарів перевертала амбіції суперника вниз головою. І вже на третій хвилині другого періоду з передачі капітана Євген Абажан розстріляв ворота угорців. Далі гра йшла за сценарієм галичан, які урізали можливості Дембісу до мінімуму, а на завершення гри потроїли рахунок. Ми вже вийшли, посівши перше місце в тому турнірі, тобто, ну, і всі розуміли, що якби задача вже максимум виконана, то наша задача зараз була показати гарний хокей, постаратися зіграти для вболівальників. Переповнені трибуни чекали ще більше видовища, і юні улюбленці їх не підвели. Шайбу красуню з дальньої дистанції закинув Андрій Сивульський, та, на жаль, взяття воріт так і не зарахували. Я не забив, її не зарахували. Була високопіднята клюшка. Мені нормально дали пас, то підняв наш гравець клюшку. Відтак, третій тур Карпатської ліги закривали команди з абсолютним виграшним та програшним результатом у турнірці цього етапу. Нам дуже не пощастило цього туру, адже ми програли у всіх поєдинках. Я дуже вдячний тим всім командам, що вони приїхали до нас. Таки то ліга, знаєте, ми трошечки переживали, бо ми єдина команда, яка не з Євросоюзу. Тобто, і мені дуже приємно, що хоч в чомусь європейці на нас рівняються. Галицькі леви закріпились на вершині турнірної таблиці 45 позначками на 14 очок, випереджаючи словацького Младежа. Та кубок над головою хижаки зможуть підняти лише у квітні, по завершенні фінального етапу ліги в Угорщині. Оленка Кукроман, Миленький. Головні новини Львова.